Всім привіт! Зараз будемо прошивати рацію Baofeng. Це в нас моделька BFN9. Сама простенька рація. Звичайно, якщо ви купили комплект таких рацій, то вам прошивати їх не потрібно, оскільки тут 16 каналів, вони вже прошиті із завода. Але річ у тім, що на роботі у нас вже є пара рацій. І та частота, яка вшита на наших раціях, не співпадає з тими частотами, які вшиті у новеньких раціях. Тому моя задача зараз цю рацію прошити під ті частоти, якими ми користуємося. Для цього нам потрібна заряджена рація, програматор і програмне забезпечення. В першу чергу підключаємо програматор до ПК. Із програматором у вас має йти ось такий диск із драйверами. Обов'язково встановіть їх. Якщо ж драйверів немає, то їх можна скачати з офіційного сайту Baofeng, baofengradio.com. Заходимо в центр скачувань. Тут у нас список рацій, які виробляє ця компанія. Якщо в списку немає вашої рації, ви просто вводите тут назву своєї рації, це BFN9. І вона показує найближчу по параметрам рацію. І відповідно ви скачуєте тут програмне забезпечення з драйверами і, якщо потрібна вам інструкція. Драйвера і програму я вже скачав. Перед тим, як підключати рацію, ми тиснемо правою кнопочкою миші, заходимо в диспетчер пристроїв. Нам потрібен розділ порти. Бачимо наш підключений програматор. Запам'ятовуємо порт COM3, нам потрібно буде виставити його в програмі. Тепер відкриваємо програму для перепрограмування рації. Зазвичай я користуюсь програмою BF480, оскільки сайт рекомендує користуватися програмою Chirp, тому ми її запускаємо і буду показувати на ній, як це робити. Тепер вимикаємо рацію, підключаємо її і вмикаємо. В налаштуваннях тиснемо на станція і читання із станції. Тут ми вибираємо наш порт, до якого підключена рація, модель рації Baofeng і вибираємо найближчу рацію по параметрам, яка більше нам підходить. Це в нас Baofeng 888. Окей. Іде читання налаштувань з рації. І ось ті частоти і параметри, які вшиті в нашу рацію. Тепер нам все це потрібно поміняти на ту частоту, якою користуємося ми на роботі. Тиснемо на перший рядок, видаляємо стандартну частоту і вписуємо та, яка нам потрібна. Частоту вписали, тепер вибираємо субтона. Із списка субтонів вибираємо той, що нам потрібен. Все це ви берете з рації оригінала. Це нам не потрібне, зміщення також не потрібне. Режим FM вибираємо. Потужність передатчика можна виставити максимум. Якщо у вас територія невелика, можете ставити мінімум. Цим самим ви збережете заряд батареї на рації. Я залишу на максимум. Пропуск нам не потрібен. І так, перший канал ми відредагували. Тепер можна все це записати у рацію. Але річ у тім, що тут 16 каналів.
оскільки дисплея на самій рації немає. В темноті можна оцю ручку нечайно повернути. Тим паче, що в нас на роботі є унікуми, які, відверто кажучи, не завжди бувають тверезі, частенько під керосином. Тому щоб не було такого, що непомітно перекнувся перемикач і хтось когось не почув і не наробили біди. Тому всі 16 каналів, які є на цій рації, я пропишу на одну частоту, щоб в незалежності від положення регулятора каналів рація завжди працювала на одній тій самій частоті, оскільки ми інших частот на роботі не використовуємо. Копіюємо частоту з першого канала, вставляємо її в другий канал і аналогічно вибираємо субтона. І всі параметри такі самі, як для першому каналі. І так, я виставив одинакові параметри для всіх 16 каналів. Тепер тиснемо станція і запис у станцію. Все, запис пройшов. Тепер ми її вимикаємо, відключаємо від кабеля, вмикаємо, беру свою рацію і перевіряємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, раз. Як ми бачимо, сигнал сюди йде. Перевіряємо в зворотному напрямку. Виставляємо гучність на максимум. Тут трішки збавимо, щоб менші перешкоди були. Раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, раз. Як ми бачимо, сюди сигнал також йде. Рацію ми успішно прошили. Якщо вам потрібно прошити декілька рацій, то бажано цей файл зберегти. Потім ви його відкриваєте в програмі, підключаєте іншу рацію і вам не потрібно буде ручками тисяти всі 16 каналів. Програма Chirp мені не дуже подобається. Я просто показав, як це прошивається на прикладі цієї програми, тому що якби виробник рекомендує, і ладно. Я зазвичай користуюся програмою, як я вже говорив, BF480. Вона мені значно краще подобається і тут значно простіше все це робиться. Ви можете робити любою програмою, яка вам сподобається. Рація прошита. Як ми бачимо, це було зовсім не складно зробити. Справа декілька хвилин. А на цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі!